Доброго вечора. Підсумковий випуск новин в ефірі телеканалу «Поділля Центр». У студії ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо вас. І далі у програмі короткий огляд тем. Хмельничани скаржаться на черги у міському відділі міграційної служби. Голову апеляційного суду області сьогодні обирали у Хмельницькому. Одяг світових брендів підпільно виготовляли в області. На черги у міському відділі міграційної служби скаржаться хмельничани. Щоб отримати талони і подати документи на виготовлення ID-картки чи закордонного паспорта, клієнти приходять на Пушкіна 15 за кілька годин до відкриття міськвідділу. Наплив клієнтів в обласному управлінні міграційної служби називають сезонним. Як збираються боротися з чергами, дізнавалася Наталя Сідова. Вчора в 10-й годині вже талонів не було. Я, як громадянин України, маю третій день попідряд приходити зранку займати чергу, щоб отримати талончик. З якої години ранку сьогодні? З 8-ї. Черги могли бути менші. Трошки величенькі, тому що не співаємо отримати 13 чоловік, які отримують 13 паспорт український. Талончики 13 чоловік, так що не всі можуть сьогодні отримати. Ми видаємо талони на український паспорт і на закордонний. На український видається до 13 талонів, плюс 4 талони видається сьогодні на сьогодні. І 33 на закордонні, плюс 4 черга на місяць вперед. Сьогодні хто реєструється на 8 червня, от реєстрація відбувається на 8 червня. Можна зареєструватись на сайті, там черга 2 тижні, в терміналі місяць. Також сьогодні на сьогодні талони можна взяти. Зараз кількість талонів збільшилася, їх більше, тому що в нас прийом ведеться уже на двох робочих станціях. Я не вважаю, що це велика черга, просто люди прийшли зранку, бо їм так зручно. Зараз вони беруть свої талони і йдуть по домах. Це Грушевської, 87. Тут також зібралось чимало бажаючих віддати документи на виготовлення паспорту України для виїзду за кордон. У порівнянні з минулим роком на Хмельниччині вдвічі зросла кількість бажаючих отримати ID-картку та біометрику. За виготовлення закордонного паспорту від початку року звернулося 43 тисячі подолян. Торік за цей період таких було 19 тисяч. Зменшити черги в управлінні міграційної служби збираються за рахунок збільшення кількості місць, де можна подати документи. Це не тільки збільшення саме територіальних підрозділів, так, і тих вузлів встановлених, які вже були попередньо, але це і також підключення центру надання адміністративних послуг, які також можуть надавати такі послуги. Чим більше вже буде залучення, наприклад, тих самих центрів надання адміністративних послуг, наразі це працює в місті Кам'янці-Подільському і в місті Славута, а також на черзі це йде місто Хмельницький. Наталія Сідова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. В апеляційному суді Хмельницької області обирали нового керівника. Попереднього очільника Анатолія Марцинкевича, нагадаю, з посади звільнили 17 квітня. Таке рішення ухвалила Вища рада правосуддя. Підставою для звільнення стала його заява про відставку. Нового очільника апеляційного суду Хмельницької області обиратимуть сьогодні. Вперше в Україні на таємне голосування запросили і журналістів. Право голосу сьогодні в апеляційному суді мають 18 суддів. Присутні 18 суддів, наявний кворум, тому збори суддів апеляційного суду Хмельницької області оголошуються відкритими. На посаду голови апеляційного суду претендували три кандидати – Сергій Болотін, Наталя Федорова та Андрій Костенко. Останній претендент свою кандидатуру зняв. Прошу тоді підійти, отримати бюлетень. Четверо суддів не підтримали жодного кандидата, 14 проголосували за Сергія Болотіна. Обрати на посаду голови апеляційного суду Хмельницької області суддю Болотіна Сергія Миколаївича, який отримав необхідну більшість голосів,
строком на 3 роки, але не більше, як на строк повноважень судді у порядку, визначеному законом. З огляду на те, що мене висунув саме колектив, для мене була певна неочікуваність. Перші кроки – це консолідація з місцевими судами, оскільки, враховуючи кадровий голод, який склався в апеляційній інстанції, ми дещо, може скажу, некоректно відірвалися від місцевих судів. Це формування єдиної практики в області на теренах і підтримання її іміджу судової системи на теренах Хмельницької області. Вважаю, що дуже достойна заміна, тому що він дійсно, незважаючи на свій молодий вік, він сьогодні багато вже зробив, він досить фаховий, фахівець хороший, і я вважаю, що досить достойна заміна. Тетяна Пресикар, Іван Мовчан, новини, Поділля, Центр. Результати перших місцевих виборів у 2 об'єднаних тергромадах області оголосила Центральна виборча комісія. За підсумками голосування, головою Білогірської селищної громади обрано Василя Мельника. Шаровечківською сільською громадою керуватиме Болеслав Бондар. 26 новообраних депутатів Білогірської селищної ради представлятимуть 3 політичних сили – Аграрну партію, Батьківщину та УКРОП. У Шаровечківській сільській раді обрали 22 депутатів, з них 10 самовисуванців. До депутатського корпусу також увійшли представники від Батьківщини, Радикальної партії Олега Ляшка та Блоку Петра Порошенка. Нагадаю, перші місцеві вибори у 2 громадах краю відбулися 29 квітня. На 2-й міжнародний кінофестиваль короткого метра «Бруківка» зареєструвалася перша четвірка косплеєрів. Як пояснив організатор фестивалю Андрій Заєць, косплей – це перевдягання у костюми відомих персонажів фільмів, мультфільмів, аніме, епатажних особистостей, музикантів або героїв коміксів. Серед 4 зареєстрованих дівчат-косплеєрок є наша землячка із Волочиська Ірина Сікорська. Її фото ви зараз бачите на екрані. Масові заходи, фестивалі, там комік-кон, американських фестивалів великих, зв'язаних з кіно, там презентаціями, прем'єрами, не обходиться без косплей-конкурсів. Тим більше в Хмельницькій області ще на такому рівні, з такими з призами, з конкурсом ще не організовувалось такого. Це цікаво і молоді, це цікаво і старшим людям. І роблять костюми, там хендмейд, там або авторські, або по улюблених героях книжок, коміксів, фільмів, серіалів. І це цікаво як і їм, так і цікаво і глядачам. Конкурс косплею цьогоріч влаштують вперше. Він відбуватиметься у 2-й день фестивалю «Бруківка» в суботу, 23 червня. У нас буде конкурс «Дефіле». Це все буде в перерві між показами професійних фільмів і аматорських. Професійний журі і глядацький журі буде вибирати кращих. І за цими результатами ми будемо їх нагороджувати. Усі бажаючі, які будуть відвідати безкоштовно кінофестиваль, можуть з ними зустрітися, фотографуватися і навіть на місці отримати надруковану фотографію. Нагадаю, міжнародний кінофестиваль «Бруківка» проходитиме з 22 до 24 червня у Кам'янці-Подільському. Цьогоріч він охопив більше 120 країн. Шорт-лист фестивалю склали 20 українських та 30 закордонних фільмів. Далі у програмі короткий огляд тем наступних. Одяг світових брендів підпільно виготовляли в області. Випускники Хмельницької школи волонтерів презентували власні проекти. Виробників спортивного одягу із логотипами світових брендів затримали працівники Подільського управління департаменту кіберполіції. Про це повідомив начальник відділу протидії кіберзлочинам у Хмельницькій області Олег Дядик. 3 жителів Хмельниччини налагодили схему виготовлення та продажу товарів із логотипами світових компаній. Поліцейські провели 18 санкціонованих обшуків та вилучили близько 30 тисяч екземплярів готової продукції, комп'ютерну техніку, обладнання, документацію та понад 300 тисяч гривень готівкою у різній валюті. Це відео нам надала прес-служба обласного управління поліції. Саме так виглядає підпільний цех, у якому підробляли брендові речі. До відділу протидії кіберзлочинів в Хмельницькій області звернулися представники відомих світових брендів спожиття спортивного одягу із тим, що в інтернет-магазині здійснюється реалізація спортивної продукції із незаконним нанесенням торгових знаків їх же брендів. Відповідальність за даний злочин передбачає від 10 до 15 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Сьогодні у селі Вільховець Новоушицького району попрощалися із загиблим на сході 25-річним Костянтином Паршенком. Як повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар, армієць був призваний до війська 3 роки тому. Служив у складі 48-ї інженерної бригади, що дислокується у Кам'янці-Подільському. Загинув Костянтин у ніч з 27 на 28 квітня внаслідок мінометного обстрілу у Новоайдарі Луганської області. У Ярмолинцях попрощалися з військовим Володимиром Хоптярем. Боєць помер на сході 29 квітня. Служив прапорщиком у 14-й механізованій бригаді. Власні проекти представили випускники Хмельницької школи волонтерів. Вони пропонують оновити скульптури Миколи Мазура в обласному центрі, облаштувати місця для коріння та розфарбувати дерева у парку імені Франка. Гроші на реалізацію цих ідей випускники шукатимуть самі. Далі Тетяна Ворожцова. Слухачів 3-ї Хмельницької школи волонтерів випуск. Сьогодні вони презентують власні проекти. Як їх розробляти, вчилися впродовж місяця. Розфарбувати дерева у сквері імені Франка і створити нові фотозони – це новий проєкт, який запропонували випускники школи волонтерів. Він називається «Нове життя старим місцям». Авторки проєкту – хмельницькі школярки Нора і Даша. Алея, яку ми плануємо розфарбовувати, знаходиться позаду мене. Ресурси, які нам для цього знадобляться, це вапно, яке буде в основі нашої так званої фарби. Ми використовуємо вапно для того, щоб не пошкодити дерева, що є найголовнішим. Також ми використовуємо спеціальні барники для вапна, пензлі та рукавички, залежно від того, скільки людей нам буде допомагати реалізувати це. І, звичайно, ми знаємо художника, нам потрібно, щоб розфарбувати одне дерево на тему відродження. Це буде створювати певну фотозону, яка буде актуальною серед молоді, та й не тільки. Ми не перераховували, скільки це буде коштувати, але так як фарби, барвники та вапно не дуже дорого коштують, я думаю, що цей проєкт буде легкий у реалізації. Крістіна Гребенко, випускниця школи волонтерів, пропонує облаштувати у Хмельницькому зони для куріння. У нас в місті багато курців, приблизно 16%. Їм сказали, де курити заборонено, але не сказали, де дозволено. Встановлення зон для куріння дозволить комфортно проживати в одному місці і курцям, і людям, які не палять. Крістіна визначилася, де саме в місті хоче розмістити зони для курців. Це Кам'янецька, 39, поблизу слідчого ізолятора, та Кам'янецька, 2, біля набережної. На це мені знадобиться 1032 гривні, що входить. Труби для підтримання знаків, таблички, хомути для їх закріплення. Шукати гроші на реалізацію власних ідей випускники школи будуть самі. Гарантії реалізації ніхто не дає, все залежить від них особисто, для того, як вони мають це все зробити, і які зусилля вони в цьому напрямку будуть реалізовувати. Надалі, якщо буде розголос цього проєкту, якщо сподобається, то, можливо, ми їм допоможемо в написанні проєкту участі, на участь бюджету участі, і, можливо, вони виграють цей проєкт і отримають кошти на реалізацію більш масштабно. Випускниками 3-ї Хмельницької школи волонтерів стали 30 хмельничан. Усі вони отримали сертифікати про закінчення навчання. Нагадаю, що цей освітній проєкт в обласному центрі почав діяти 11 квітня. Його організатор – Хмельницька громадська організація «Молодь за краще майбутнє». Наступний набір до школи волонтерів планують оголосити восени. Тетяна Ворожцова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Дві національні виставки собак відбудуться цими вихідними в обласному центрі. В суботу – Поділля-2018, а у неділю – Хмельницький-2018. Їх організовує обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України». Виставки відбудуться на стадіоні біля Палацу творчості дітей та юнацтва на вулиці Прибузькій, 3/1. Працюватимуть вони з 10 до 19 години. Організатори очікують на 300 собак-учасниць кожного виставкового дня. Планується за 2 дні учасників більше, ніж 600 собачок з усієї України. Будуть також екземпляри, які представлені в Україні тільки в одній кількості. Тобто це такий пікардійський спеніаль. Окрім національних виставок, у нас будуть ще проходити в ці 2 дні 5 монопородних виставок. Тобто 5 рінгів по окремим породам. Практично з усіх міст України їдуть собачки. З Хмельницького дуже мало.
Юнаки 2005 року народження Хмельниччини завершили змагання з футболу за призи клубу «Шкіряний м'яч». У фіналі обласних змагань перемогла команда Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 2. Вона ж візьме участь у зональних змаганнях всеукраїнського турніру. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов повідомив, національний етап відбудеться в кінці травня, місце та строки проведення ще узгоджуються. А в обласному етапі друге і третє місце посіли команди Полонської загальноосвітньої школи номер 3, на третьому місці – футболісти Волочиської 5-ї школи. Це була остання інформація випуску. Ще більше новин дивіться та читайте на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Адреси ви зараз бачите на екрані. І ми дякуємо вам за увагу і залишайтеся разом з телеканалом «Поділля Центр».